Сім'я складається зараз з трьох осіб. Я, Віталінка і Владислав. Чоловік загинув, боронячи нашу державу. Івана Назарова на початку повномасштабного вторгнення призвали до війська. Він, не роздумуючи, одразу став на захист держави, каже дружина. Він завжди був за справедливість. Він був людина, хто його знає, він дуже весела був людина. Йому сказали, він відразу, не роздумуючи, пішов. Він був поранений в березні, знаходився в лікарні в госпіталі в Дніпрі, потім був переведений в Хмельницький. І після реабілітації він знову повернувся на фронт. Загинув чоловік 30 червня 2022 року. З втратою сім'я Назарових досі не може змиритися. Знаєте, це дуже важко. Ми зверталися до психолога, були, бо ми самі не знаємо, не, ну, важко було. Не дуже так психолог поміг, це, знаєте, це воно ніколи не буде звично. Зараз от є такі моменти, що дітям потрібний батько, а мені чоловік, надійна опора, якою він був. До родини Назарових приїхали працівники фонду «Карітас Хмельницький», аби роздати шкільні портфелі та канцелярію. Окрім власних дітей, у родини гостюють наразі племінники Ольги, мати яких померла торік від важкої хвороби. Вони також перебувають під опікою фонду та отримали подарунки. 11-річна донька Ольги Віталіна розглядає вміст портфеля та з нетерпінням чекає нового навчального року. Каже, скучила за подружками і своїми улюбленими уроками. Трудове навчання, образотворче і фізкультура. Протягом року родина Назарових перебуває під опікою благодійного фонду «Карітас Хмельницький», говорить соціальна працівниця Катерина Дідур. Арт-терапію, різні тренінги з дітками проводили і з мамою. Також надавали матеріальну допомогу у вигляді продуктів, засобів гігієни, великодній кошик, листи до Святого Миколая. І от сьогодні ми приїхали шкільними портфеликами. Акція «Шкільний портфелик» організовується 14-й рік поспіль, розповідає працівниця благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Олеся Кузенко. Цьогоріч під нашою опікою є 500 школярів. Ми зібрали 500 портфеликів разом з канцелярією, канцелярськими наборами саме для цих школярів. Портфелі в нас для молодшої середньої школи більше наповнення таке йде, як для творчості, окрім зошита, там ще є олівці, пластилін, фарби, альбом для малювання. А вже для більш старших це ми вже більше поставили зошити і товстіші зошити. Акція розрахована для дітей, сім'ї яких перебувають у складних життєвих обставинах. Це є багатодітні, це є малозабезпечені, в яких немає одного із батьків. Це є сироти-напівсироти, де є бабуся або дідусі-опікуни. Це є також діти з числа ВПО, але якщо вони, окрім цього, ще є, мають вразливу категорію. Тобто це ж таки багатодітні в основному. Частину портфеликів ми роздаємо сьогодні тут. Це саме для тих, які є в нас під опікою з міста Хмельницького. Дуже багато в нас є сімей за межами міста, по різних територіальних громадах, і ми безпосередньо вже будемо туди їм розвозити. За словами Олесі Кузенко, усі шкільні портфелі планують роздати до початку нового навчального року. Валерія Курій, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.